В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Горбанчук. І зараз говоримо про відпустки військовослужбовцям під час воєнного стану. Тож в наших гостях адвокат Станіслав Ліфлянчик. Пане Станіславе, вітаємо вас. Добрий день. Тож вам слово, які наразі є норми, на що мають право військовослужбовці, на які саме відпустки? Дивіться, тема виникла, я так розумію, з того, що внесли зміни до деяких законів, прийняли законопроект, яким внормулювали і внесли певну правову визначеність безпосередньо в діючі нормативні акти. До цього моменту було незрозуміло, яким чином особа, що призвана за мобілізацію до війська, має право на отримання відпустки. Там повинні були бути якісь поважні причини, сімейні поважні причини тощо. Однак це, в принципі, дуже смазано і незрозуміло, яким чином людина повинна це підтверджувати, в яких випадках вона має право. Тепер передбачено, що кожен військовослужбовець, який відслужив не менше ніж 3 місяці поспіль, має право на отримання відпустки до 10 днів, тобто не обов'язково це 10 днів, це може бути менше за рішенням командування. Він має право або за вислугою, або він має право за поважними причинами. Знову ж таки, сімейні обставини там тощо. Наприклад, це смерть близького, тяжка хвороба близького, це може бути одруження, народження тощо. Однак в цьому випадку це буде виключно на переконання командування, а у випадку, якщо ви відслужили 3 місяці, ви маєте право вимагати відпустку до 10 днів. Крім цього, до цього строку не зараховується час на дорогу, який не може перевищувати 2 доби в одну сторону, тобто ще плюс 4 доби на дорогу. Тепер, як отримати таку відпустку? Якщо ви вважаєте, що ви маєте право на отримання відпустки, або ви вважаєте, що вам воно необхідне за якимись обставинами, ви повинні скласти відповідну заяву про надання відпустки, зазначити в ній підстави, з яких ви маєте право на відпустку, та подати своєму командуванню. Командування зобов'язане вирішити цю заяву і або її задовольнити, або відмовити. Якщо відмовити, ви маєте право просити письмову відмову у задоволенні цієї заяви. Як цю відмову буде складати командування? Проблеми командування. Тепер проблематика, яка виникає безпосередньо у військовослужбовців, які звертались до мене. Їх, по суті, дві. Перше, це командування не надає відпустку. Особа звертається, подає заяву, їй на неї не відповідають, не реагують, нічого не роблять взагалі. Або її відправляють у відпустку і ніяким чином не оформлюють. В результаті особа не отримує заробітну плату, яка повинна їй нараховуватись. Тим більше можуть навіть виникнути неприємні такі обставини, як відповідальність за самовольне залишення військової частини або самовольне залишення безпосередньо якоїсь там дислокації тощо. Тому в першому випадку, якщо командування не надає вам відпустку, а має, тобто ви знаєте, що ви маєте право на отримання відпустки, ви звернулись з відповідною заявою, то ви маєте право подавати відповідну скаргу на дане командування у вищестоящій інстанції. Якщо ж ви вважаєте, що якщо ви уходите у відпустку, і щоб не виникла ситуація, як у другому випадку, так, то ви маєте обов'язково вимагати, щоб вас ознайомили з відповідним наказом про направлення вас у відпустку. Тобто, щоб ви бачили документ стосовно того, яким ви направили саме у відпустку. Якщо такого документу немає, я вам не рекомендую залишати частину чи залишати якісь позиції, тому що ви не будете вважатись таким, що отримали відпустку. Ви маєте право ознайомитись з таким наказом і навіть зробити його фотокопію якусь або копію, або вимагати надання вам такої копії. І при наявності такого документа, в принципі, проблем не буде. Те ж саме стосується, якщо ви знаходитесь на лікуванні, ви повинні знаходитись на лікування безпосередньо у медичному закладі, який підпорядковується командуванню, або у медичному закладі, до якого Збройні Сили вас безпосередньо направили. Тому що це не завжди військові госпіталі, це можуть бути якісь інші лікарні, які, наприклад, профілюються на певних там захворюваннях, травмах тощо. Наприклад, як у нас Мєчнікова, вона здійснює там певні операції, реабілітації стосовно там поранень якихось важких, тобто вони не є військовими.
військовим шпиталем, однак туди направляють військовослужбовців. Це також нормально, це повинно бути певним чином оформлено. Треба розуміти, що такі порушення, вони не є масовими, вони є одиничними, і вони, може, і формують якусь там ганебну думку стосовно всього командування, так? Тому що, ну, коли у особи все нормально, коли їй надали відпустку, оформили вірним шляхом, і вона там поїхала, відпочиває, то вона про це просто не розповідає. А коли відбувається щось погане, то людина обов'язково звертається до адвоката, або може писатися в соціальних мережах і так далі, і тому формується певна думка, що от, ну, певна така демонізація, що там відбувається, ну, от, повний там треш. Ну, з цього випадку хочу от стати на захист командування, що це відбувається не всюди, не кожного там випадку, і це виключення, і стосовно цього я рекомендую, якщо виникли порушення вас як військовослужбового, звертатись до, з відповідними скаргами до вищестоящого командування, звертатись до суду з позовними заявами для того, щоб захистити свої права. Якщо ви будете захищати свої права з юридичної точки зору, то і командування буде більш ретельно дотримуватись ваших прав, тому що будете розуміти, що якщо вони не будуть дотримуватись, то будуть певні юридичні наслідки, вплоть до там звільнення або якихось доган і навіть кримінальних проваджень. Тобто це треба робити. Я розумію, що знаходячись у частині, це дуже важко з моральної точки зору, тому що ти, ну, якось належиш до Збройних сил України. Однак це не позбавляє вас ваших конституційних прав і тих прав, які закріплені діючим законодавством. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо, коли так військовослужбовець або військовослужбовиця йде у відпустку і кудись саме їде додому, наскільки важливо відмічатися у військкоматі територіальному? Дуже важливо це зробити, тому що якщо вас відправляють, ну, по-перше, якщо вас відправляють у відпустку, ви взагалі-то не зобов'язані знаходитись саме за місцем свого проживання. Ви в відпустці можете поїхати навіть по Україні подорожувати. Ви маєте на це право, на це є відпустка. Тому якщо немає в наказі, яким вас відправляють у відпустку, якихось обов'язкових вимог, що ви повинні десь відмічатись, то ви не повинні відмічатись. Вас відправили в відпустку, ви ознайомлені з наказом, у вас є копія цього наказу, все нормально. А чи можуть бути приписані, то ви кажете, якісь обов'язкові вимоги, якими вони можуть бути? В принципі, згідно до норм законодавства, ні, не можуть бути прописані. Однак ми ж розуміємо, що, ну, є світ юридичний, є світ матеріальний, так? І треба не відкидати, ну, треба жити в реальності, так? І якщо, ну, це буде, або треба відмічатись, або треба ігнорувати, однак розуміти, що в майбутньому це може потягнути за собою певні наслідки, і вам доведеться захищатись у юридичному плані. Чи я вас вірно зрозуміла? Тобто, якщо раніше, аби взяти якусь відпустку, так, військовослужбовцю, потрібно було мати якісь сімейні або важливі обставини, то зараз ні, зараз кожен має право на відпустку. В минулому також кожен мав право на відпустку, однак в законодавстві це було так змазано, що не було правової визначеності, і тому деякі командири, вони маніпулювали. Вони казали там, у вас там зальот, і тому ніхто у відпустку не йде. І все. І таким чином маніпулювали, людей позбавляли відпустки. Хоча, ну, вони там втомились, вони не бачили там родину вже там 7 місяців, 8 місяців, 6 місяців. І, ну, от щоб такого не було, от було передбачено доволі конкретно. Якщо відслужив 3 місяці, маєш право на відпустку до 10 місяців. Ну, якщо, звісно, ти не знаходишся в гарячій точці, тобто, якщо є можливість на те, щоб надати тобі відпустку, ти маєш право вимагати це. І через суд, і через вищестояще командування, і у свого командира безпосередньо. А ти ще зробимо акцент на тому, що відпустка має бути оплачувана? Звісно, вона оплачується. Всі ті нарахування, які передбачені вам під час вашої служби без відпустки, вони ж продовжують нараховуватись і під час тої відпустки, яка вам надається. Пане Станіслав, як часто вам взагалі доводиться працювати наразі з військовими і з якими також питаннями до вас звертають? Ну, от найбільша кількість питань – це стосовно відпусток безпосередньо. Також є проблематика при отриманні поранень.
От коли особа отримує поранення на фронті, їй повинні видати так звану там фронтову довідку про те, що ну, в неї є поранення саме фронтове. Для того, щоб вона могла отримати лікування безпосередньо у військовому шпиталі, або для того, щоб вона отримала лікування в іншій лікарні, однак за рахунок держави. Тому що держава зобов'язується фінансувати лікування, реабілітацію громадян, які постраждали під час військових дій, безпосередньо здійснюючи свої військові обов'язки. Також от з цими довідками були проблеми. Деякі, ну скажімо так, недобрі на руку чиновники, вони не видавали, ну чиновники при Збройних силах України не видавали такі довідки, також маніпулювали і доводилось писати скарги, доводилось звертатись офіційно для того, щоб їх якось отримати. А якщо немає такої довідки, то людині можуть відмовити в лікуванні безоплатному і відправлять там лікуся за свій рахунок. А коли людині там, ну так прилетіло, що треба робити, наприклад, рінопластику, або поновлювати там діяльність якихось органів, тобто робити там складні операції, або протезування. Ну, тобто більшості громадян України це просто не по карману. І от особи, які відповідали за видачу таких довідок, вони це розуміли. Угу. І вони таким чином маніпулювали військовослужбовцями. Ну, тобто, це от відпустки, це от проблеми з фронтовими довідками, звільнення з ЗСУ. От є люди, які пішли свого часу там в перші дні війни до ЗСУ, або які служили на строковій службі, так? Вони ж наразі, поки діє мобілізація, їх не відпускають додому, і це до повної демобілізації вони будуть знаходитись в Збройних силах України. І от, ну, деякі люди там психологічно виснажені, вони кажуть, я хочу звільнитись якось, ЗСУ шукають приводи, однак це практично неможливо, якщо у вас немає ніяких на це юридичних підстав. І от такі підстави, якщо вони виявляються, наприклад, хтось із батьків отримав інвалідність першої-другої групи, або дружина інвалідність, або ну, щось таке, так? Тобто те, що виключає мобілізацію. В цьому випадку людина може проситись на те, щоб її звільнили. Те ж саме стосується здоров'я. Якщо у людини погіршився стан здоров'я, і він згідно до відповідного наказу отримав таке захворювання, яке виключає мобілізацію або передбачає часткову і залучення до Збройних сил України, то в даному випадку також є підстави певні для звільнення. Ну, це основне. А до Збройних сил України теж ті, що не потрапили, це питання стосовно того, мені в АТБ видали повістку, що мені робити. Ну. Ага, ну, в принципі, повістка – окрема тема. Окрема тема, якщо цікаво, можна. Ну, всі мають знати, які види бувають повісток, як їх мають право взагалі вручати. В цілому, я вам дуже дякую за телеефір. Також дякую. Нагадую, що в наших гості сьогодні був Станіслав Ліфлянчик, адвокат, і говорили про відпустки військовослужбовцям під час воєнного стану в Україні. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».